На цих кадрах яскраві результати роботи бійців 63-ї окремої механізованої бригади, що тримає фронт на півдні України. І це при тому, що ще влітку керівництво ворожої армії гучно брехало з екранів про нібито знищення цього підрозділу Збройних сил України. Вооружені сили Російської Федерації продовжують наносити удари по воєнним об'єктам на території України. Високоточним оружием ВКС Росії нанесено пораження пункту дислокації 106-го батальйону 63-ї мотопіхотної бригади Вооружених сил України в районі населеного пункту Вісунськ Ніколаївської області. Сьогодні ми їдемо побачити, як працює бригада, і водночас спростувати черговий російський фейк про її знищення. На передових позиціях хлопці одного з підрозділів 63-ї ОМБР розповідають нам про ситуацію в зоні їхньої відповідальності. Ситуація в нас різна. Бувають такі дні, що дуже багато стріляють, навіть аж знати. А бувають такі, що ми їм добре накидаємо, попалимо їхню різну техніку, склади, і тоді вони замовкають. А так, все добре. Наша арта, та, що нас прикриває, нормально насипить, вони зразу, успокаюються і видно, що очкують. Піхотинці діляться, ворог дійсно буває аж надто активний. Але навіть до цього наші бійці, що немов створені з бетону і сталі, вже звикли. Обстріли, але тиждень-два привикаєш, і воно вже якось... це виходить, як ти просто кожного дня сутками, як на роботі, до всього привикаєш. Був саме такий один обстріл, обстрілів у нас дуже багато було. І є, як кажуть, але один такий саме, це запам'ятався, це як по нас працював танчик, два міномета 120-х, САУ касетами і плюс БМП виїхала. І вони всі зразу це по нас мучили. Але слава Богу, хлопці в нас всі адекватні, всі на крайній випадок ховаються і всі вижили, здорові, все не ушкоджені. У таких умовах про відпочинок можна хіба що мріяти, але наші бійці встигають усе. Хоча б раз в місяць десь в цивілізації, в город, і навіть з того самого автомата попити кави. Це банально виїхати в якесь місто, вийти, сходити в магазин. Сходити в супермаркет, купити тих самих солодощів, хто там м'яса більше такого, хто що бажає. Це раніше ніколи не думав, що похід в магазин може настільки розбавити звичайне буденне військове життя. А отже, хай би що там брехала російська пропаганда про знищення підрозділів 63-ї окремої механізованої бригади, хай би скільки ударів ворог завдавав по наших бійцях, від того лише стають міцнішими їхній бойовий дух та воля до перемоги. Євген Онопрієнко, Олександр Юрченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».